Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, щоразу, коли я зустрічаюся з людьми, найбільша проблема – це ціни високі на продукти, на ліки і тарифи. Люди із жахом чекають інформації про підвищення цін на газ до 11 тисяч гривень. Коли уряд бере на себе зобов'язання для того, щоб отримати черговий кредит Міжнародного валютного фонду, вони хочуть підняти ціни на газ, продати землю, підняти пенсійний вік. Як жити українцям за цим умов? Коли Міжнародний валютний фонд ставить вимогу підвищення цін на газ, водночас каже, не можна піднімати зарплати і пенсії. Підіть мільйонам українських пенсіонерів, які все життя чесно відпрацювали і отримують 1,5-2 тисячі гривень пенсію, підіть їм розкажіть, що вони мають платити за газ 11 тисяч гривень за 1000 кубів. Чи сім'ї, яка працює і отримує середню зарплату 3-5-7 тисяч гривень. Як можна за таких умов взагалі ставити питання про підвищення цін на газ, про підвищення тарифів? Для того, щоб «Нафтогаз» і його посадовці отримали по 45 мільйонів доларів премії, залазячи в кишеню до кожної трудової людини, до кожного українця, щоб люди виплачували їм ці космічні премії за рахунок своїх дітей, не догодовуючи їх, не доглядаючи, не маючи можливості поставити на ноги. Ми вимагаємо від влади припинити цю антидержавну, антиукраїнську політику і робити все для того, щоб не піднімати ціни на газ, а збільшувати видобуток власного газу. Собівартість українського газу 1,5-2 тисячі гривень. Чому ми маємо за нього 11 тисяч платити? Нам кажуть, ви платіть європейську ціну на газ. Дайте українцям європейські зарплати і пенсії. І кожен із задоволенням заплатить європейську ціну на газ. А коли пенсії і зарплати українські, а ціни на газ, на продукти харчування, на ліки європейські, ніхто не зведе кінці з кінцями. Тому люди їдуть з України. Ми пропонуємо альтернативу. Ми пропонуємо політику відновлення економіки, створення робочих місць, підвищення доходів українців. Дякую вам. Отже, колеги, обговорення завершене. Я прошу усіх заходити.